ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Олександра Карпунець. Вітаю. 100-метровий прапор України розгорнули сьогодні у селі Гуків Чемеровецького району, що на кордоні з Борщівським районом Тернопільщини. Про це повідомила наша журналістка Дарина Денисенко, яка повертається з місця проведення акції. За її словами, учасники заходу «Збруч ріка єднання» встановили черговий рекорд України. Підняли 3000 синьо-жовтих прапорів. Акція присвячена Дню Соборності та Старіччю з часу проголошення акту Злуки українських земель. Як встановлювали рекорд, дивіться у нашому вечірньому випуску новин о 19-й. Історична реконструкція до 100-ї річниці Дня Соборності відбулася сьогодні у Хмельницькому. Захід відбувся біля Південного Бугу о 15-й годині. Події історичної давнини відтворили актори Хмельницького обласного муздрамтеатру імені Михайла Старицького. Кореспондентка Суспільного Поділля-Центр Анастасія Олексюк щойно повернулася із заходу. Про це детальніше у випуску новин о 19-й годині. Хворий на кір житель Городоцького району вчора помер у Хмельницькій інфекційній лікарні, повідомляє головний лікар Оксана Піддубна. За її словами, 35-річний чоловік занедужав 12 січня, у районну лікарню звернувся за 4 доби. 19 січня його перевели до реанімаційного відділення Хмельницької інфекційної лікарні. Чоловік був двічі щеплений від кору – у 1986 та 89 роках, що записано у його медичній картці. Це перша на Хмельниччині смерть від кору, каже Оксана Піддубна. Зараз у закладі перебуває 48 пацієнтів з діагнозом хворих на кір. Вчора ушпиталили 7 людей. За словами головного лікаря, здебільшого хворіють дорослі. Громадські приймальні для реєстрації пільгових категорій населення у єдиному державному автоматизованому реєстрі запрацювали сьогодні. Про це каже начальник управління праці та соціального захисту населення Хмельницької міської ради Слов'ян Воронецький. За його словами, в управлінні розпочали реєстрацію пенсіонерів за віком для надання пільгового електронного квитка у тролейбусах. Ми будемо приймати людей по наших філіях. Філія є, яка сьогодні на Інститутській 18. Перемоги 10Б, є прозорий офіс сьогодні, Шевченка 99, ну і Проскурівського підпілля 32, де можуть сюди звернутися і здати копії паспорта, ідентифікаційного коду, пенсійного посвідчення і посвідчення по інвалідності. Ну, звичайно, той, хто не може прийти, ми вийдемо на дом і оформимо ці документи, які необхідні нам. Рішення ще по перевезенню не прийнято, електронного квитка ще немає, це ще буде за місяць, за два. Відкритий міський турнір з міні-футболу розпочався сьогодні у Хмельницькій дитячо-юнацькій спортивній школі номер 1. Участь беруть спортсмени з різних областей України. Учасники змагаються за Кубок міста Хмельницького. Більше про змагання розповість моя колега Вікторія Зелінська. Першими в цьому турі змагались місцеві команди з Хмельницького. Дитячо-юнацька спортивна школа номер 1 2006 та ДЮСШ номер 1 2005. З рахунком 23 остання перемогла. Не завжди так трапляється, що команда буває сильніша, але можна і морально надавити, і виграти. 13-річний гравець команди Черкаси Олександр Чубін каже, футболом займається з 8 років та додає, головне під час гри – командний дух. Можу розказати про цей вид спорту з гарної сторони, те, що він дуже тебе мотивує, робить сильнішим та кращим в цьому житті. Участь у турнірі беруть 8 юнацьких команд з Тернополя, Волочиська, Черкас та Хмельницького. Це спортсмени 2005-2006 років народження, розповідає директор Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 Василь Янків. У нас постійні виїзди, всі команди приймають участь в чемпіонатах області, чемпіонатах України. Кожне змагання – це є етапом підготовки до наступних змагань. Ті команди наші місцеві приймають участь в чемпіонаті Хмельницької області з футзалу, і якби оці змагання – теж їхня підготовка. А по весні вже відбудуться чемпіонати області з великого футболу, так звано, на великому полі. Змагання триватимуть 3 дні. Після фінальної гри переможців нагороджуватимуть грамотами, медалями та кубками. Вікторія Зелінська, Віктор Кривий, новини Поділля-Центр. Це усі новини, які ми встигли для вас підготувати. Побачимося у наступних випусках.